Я не знаю, чи ви, янки, розумієте, що це означає для того, хто народився і виріс за 5000 миль звідси, хто перші 30 років життя знав про цю країну лише з записів, які слухав, фільмів, які бачив, і телешоу, які дивився. Це все, про що я знав. Охоплення американської індустрії розваг, її сила просто дивовижна.